З Андрієм Пушкарем, багаторазовим чемпіоном України, Європи та світу з армреслінгу, прийшли попрощатися не лише земляки, а й його друзі – спортсмени з усієї України. Кажуть, не можуть оговтатися від звістки про трагічну смерть 33-річного чемпіона в автокатастрофі. Втратити друга, втратити спортсмена, втратити тренера, який вже підготував десятки спортсменів високого класу. Складно даються слова зараз. Багато хто для себе відкриває тільки тоді, коли цих людей вже з нами не стає. Для мене нічого сьогодні не відкрилося. Я завжди знав, хто такий Пушкар. Андрій Пушкар почав займатися спортом в 6 класі. Його пам'ять вшанували у школі, де він навчався. Був хорошою, доброю, щирою, привітною дитиною. Він дуже мав багато друзів. Дуже прекрасна дитина. Дуже велике горе спіткало наше місто, тому що це наш чемпіон нашого міста. За свою спортивну кар'єру Андрій Пушкар виборов майже 250 медалей. 15 разів був чемпіоном світу, 16 чемпіоном Європи і ще 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. В людини абсолютно не було зіркової хвороби. Взагалі ніколи, жодного разу ми не помічали, що він себе поводив якось інакше, як прості звичайні люди в місті. При тому маючи такі великі здобутки, досягнення і звання. Андрій Пушкар також був тренером і виховував справжніх рукоборців, які представляють державу на змаганнях світового рівня. Для всієї нашої, так би мовити, спортивної сім'ї, яку він виховав, це був як тато. Так, це був він як другий тато. Він допомагав нам розвиватися як в фізичному плані, так і духовному. Морально нам допомагав розвиватися. Також багато чого він зробив для хлопців, які недавно приїхали з чемпіонату світу. Він мені останні слова, що я його як бачу, я йому сказав: «Андрій Анатолійович, ви, кажу, кінь». А він так подивився на мене і каже: «Ти, Назар, теж». Він мені дуже багато чого допоміг, і я є теж вже багаторазовий чемпіон України завдяки йому. Я вам скажу, більше такого тренера ні в кого немає, як в нас. Ніколи не дозволяв нам здаватися, він завжди говорив, що потрібно йти тільки вперед. В українського чемпіона залишилася дружина та дворічний син. Тереза Костецька, Олена Вербицька, 5 канал.